В Ужгороді гастролював монотеатр «Міф» Михайла Фіце. Днями заслужений артист України Михайло Фіце презентував моновиставу «Посланіє». Постановка відбулася в Ужгородському будинку профспілок. Уродженець Хущини вкотре повернувся у рідний край з виставою, присвяченою до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Актор наполегливо готувався до гастролей. На прем'єру творчої роботи пана Михайла, яка відбулася у Києві, зібралося понад 1500 глядачів. Особливо зараз треба бути патріотом своєї країни. А Шевченко – це людина, яка космос, і це людина, яка пророк. Тобто ви побачите сьогодні виставу, тобто кожне слово – це все збувається. Що було 200 років назад, що було 250 років назад, що зараз нічого не змінюється. І не дай Бог, це буде завтра. Так. І щоб цього не було, потрібно дивитися таку виставу, як буде сьогодні, і трошки щось для себе робити висновки якісь. Ну, хоч трошки згуртовуватися в тому духу слова, яке пророкував Шевченко. Хоч моновистава – один із найскладніших видів театрального мистецтва, Михайло Фіце вирішив представити свою творчість саме у цьому жанрі. Упродовж години актор емоційно і душевно декламував вірші великого Кобзаря. Якби йому Богдану це в руки попався, у Москві заголовив би, що знав, як дурити правительство! Несамовитий, Яременко в пику пише, по московській лаю весь народ, і на старців моїх налітає. Ви що діляєте плути? Та ми бачите, пане, співаємо про Богдана. Я вам дам Богдана, мошенники, дармоєди, і пісню сложили про такого мошенника. Нас, пане, навчили. Я вас навчу. Заваліть. Взяли і завалив. Моновиставу «Посланіє» у виконанні заслуженого артиста України вже побачили глядачі Києва, Черкас, Вінниці, Рівного та Хмельницького. Сьогодні ж його оцінили южгородці. Театр для одного актора – це віртуозна гра на сцені, яка ще й виконує важливу функцію у суспільстві, переконує митець. Ця вистава сьогоднішня – це буде трошечки сфокусовувати людські погляди, серця, відчуття, сфокусовувати, згуртовувати щось, щоб вони побачили. Тому що інколи ми дивимося і не бачимо, слухаємо, не чуємо, доторкаємося і не відчуваємо. А треба, щоб було це в об'ємі. Тоді буде гармонія, відчуття, сприйняття, коли я буду дивитися і бачити, слухати і чути, доторкатися і відчувати. І коли так буде в загальній масі, в тому буде успіх загальний. Творчість Шевченка, пророка українського народу, для вистави Михайло Фіце обрав не випадково. Адже правдиві слова видатного Кобзаря нині актуальні, як ніколи. Актор із болем у серці розповідає про жахливі воєнні події, що відбуваються на сході України. Митець закликає кожного з нас не бути байдужим, коли наші захисники заради миру жертвують найціннішим – життям, боронячи кордони нашої держави. Тут гинуть люди, а загинуло мільйон, що загинула одна людина, це одне і те ж. Бо для сім'ї одна людина – це таке, як для країни мільйон. Це одинаково. Для кожної сім'ї – це така трагедія. І от про це треба задуматись. Звичайно, коли мене не стосується це, я не задумуюсь. Але ти не думай. Завтра може тебе стосуватися те, що ти зараз робиш. На рахунку Михайла Фіце понад 50 різнопланових ролей. Також актор має досвід знімання й у кіно. Та все ж яскраво проявився його талант саме у моновиставах, стверджують театральні критики. Як уже зазначалося, Михайло Фіце є уродженцем села Бороньово Хуського району. Нині живе і працює у Києві. Активно гастролює по всій Україні, не забуваючи і про Закарпаття.